Я сам голосував за Зеленського, тому що я не мог виносити корупцію Порошенка, тому що вона мене взагалі не влаштовувала. Я взагалі вважаю, що це суспільство видало свою відповідь. 73% людей проголосували за мінусом. Це означає, що держава з населенням всередині, вона сказала, що ми толерувати цього не будемо і не можемо. І добре, мені це подобається, я також це підтримую. Але чомусь мені ця влада, вони обрали мене олігархом.